Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом. Я за час війни вирішила спробувати новий спосіб отримання книг, шукати на барахолках ті, які я дуже давно хотіла, але зараз їх вже взагалі ніде немає новими, де купити, і на барахолках потрібно їх виловлювати, бо переважно ті книги, які я хочу, їх дуже важко знайти десь, і хочу вам розказати про те, взагалі, як я це роблю і чому я це почала робити. Тому давайте, погнали! Дуже багато книг виходить нових, які б я хотіла мати в своїй колекції, але я розумію, що я не встигаю читати так багато книг, і багато книг взагалі мені присилають на відгуки, і в принципі це ті книги, які б я і так дуже хотіла читати, а кожного разу з'являються якісь нові книги, і якось багато книг, які в принципі я б зразу прочитала, але вони проходять повз мене, потім зникають з тиражі, і я їх в принципі не купляю. Багато книг я просто забуваю, тому що це якісь такі спонтанні побажання, бо їх читають всі. Це одноразові такі книги, але є такі книги, які я пропустила, або просто взагалі їх десь про них забула, не купила вчасно, але які все одно хочеться мати в колекції. І я їх тепер виловлюю на барахолках. Взагалі, раніше, для того, щоб зловити книгу на барахолках, треба мати насправді багато часу, бо треба гуртати серед того всього, що там з'являється в Фейсбуці, чи є те, що тобі треба, інколи переглядати OLX і так далі. І я на це, чесно кажучи, взагалі не мала раніше часу. До того руки не доходили, я навіть толком не мала часу просто складати якісь корзини в себе в книгарні є чи в Якобу, тому якось так купляла тільки те, що було в загальному огляді, те, що хотіла купити з новинок і все. Але зараз з часом війни з'явилось дуже багато вільного часу, і тому я вирішила пошукати на барахолках різні книги і взагалі подивитись, як це купляти на барахолках. І мені насправді дуже сильно сподобалось. Я взагалі дуже переживала, бо я хочу мати в своїй колекції, в принципі, гарні, красиві, охайні книги. І я в першу чергу дуже сильно переживала, щоб книги з рук приходили якісні, красиві, не дуже сильно пошкоджені. Я розумію, що їх читали, з ним могло щось трапитись, особливо ті, які вже давно були видані. Але, зразу за спойлери, всі книги приходили мені дуже класні, плюс є дуже багато недобросовісних продавців, але я навчилася все купляти через OLX. Одну книгу придбала без OLX, але теж з нею все окей. Також вам її покажу і хочу показати, які я книги купляла. Я купляла і абсолютно нові книги, запаковані в плівку навіть, і купляла букіністичні видання, і просто купляла книги з рук. Не перша книга, яку я купила, яка перша просто стоїть ось тут на поличці, це «Іздрик», «Календар любові», його збірка поезій за 2015 рік. І вона насправді просто в ідеальному стані. Я обожнюю «Іздрика», хочу мати всю його колекцію, всіх його творів. В мене є ще подарована від Яни, яка, напевно, теж десь мені її розшукала, бо вона вже ніде не продається. За 2019 рік «Меланхолії» Іздрика. І в мене є його збірка «Інші речі». Це все, до речі, ще не прочитані. І прочитана є «Naked One», вона десь там наверху стоїть. І я вам нещодавно розказувала за книгу «Сума». Це розмова Іздрика і Нестеровичка. Мені дуже сильно сподобалось. І ось я зловила на барахолці «Календар любові». Я ще дуже хочу купити собі на барахолці. Я вже знайшла, в принципі, чи придивлялася, не пам'ятаю, до збірок Іздрика, його прози і взагалі до інших його творів. Хочу, так їх взагалі ніде нема вже, де придбати ті старі збірки прози в новому формі. Я вирішила їх шукати на барахолках, тому буду всього Іздрика собі докупляти. І от «Календар любові» вже в мене, дуже гарно видана книга. Чекаю свого часу, щоб я її читала. Наступна книга, яку я купила, це Леопольд фон Мазух «Венера в хутрі», видавництво «Книголав». Ця книга до мене приїхала повністю в плівці. Зараз я вам ще скажу ціни, за якими я купляла «Іздрика». Я купила за 85 гривень. Так, далі. Ось цю книгу я купила за 75 гривень. Вона, в принципі, дуже дешево і коштувала на знижках в Книголаві, але мені здається, настільки дешево, що 75 гривень. Абсолютно нова, в плівці, в ідеальному стані. І хочу також докупити всі книги, яких в мене немає, на барахолках з цієї серії, щоб зібрати цілу серію. Мені там треба ще «Тів'ємо Молочар», «Коперфіль» мені точно треба. І не пам'ятаю, ще були якісь книги, які мені треба буде знайти і докупити, але ось «Венера в хутрі» Мазуха в мене вже є. І за 75 гривень це дуже мало, самі розумієте. Далі я на барахолці, не знаю, є якийсь такий продавець, який продає нові книги. Ця книга також абсолютно нова, не читана, новинка тільки видавництва. «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт, я їх купила за 180 гривень. І безкоштовно була доставка від OLX, бо зараз OLX має безкоштовну доставку Укрпошти до кінця червня, наскільки пригадую, і це дуже зручно зараз якраз купляти на барахолки, тому що ти купляєш книгу за 75 гривень, і по суті тобі безкоштовно її доставляють, і це реально зручно, бо інколи купляєш книгу на знижках, а доставка нової пошти особливо коштує майже так само, як і книга, і якось це є дуже обідно. Треба тоді купляти великими замовленнями, щоб була безкоштовна доставка, або хоча б, щоб це було якось раціонально вигідно. І ось «Суворих чоловіків» я купила за 180 гривень абсолютно новою. Наступна книга, яку, до речі, дуже складно було знайти, її зразу розкупляють. Це «Сільвія Плат під скляним ковпаком». От це той момент, коли книга прийшла. Не знаю, я її хотіла купити, мені вона візуально дуже подобалася. Цей час відкладала цю покупку, я знала, що я захочу її прочитати. Але я її чомусь не купила. Я не знаю, як так сталося. Видавництво Старого Лева. Книга видана в 2018 році. І я її виловила на барахолці за 150 гривень. Вона в ідеальному просто стані. Дуже красива, неймовірно. Я дуже сильно її хотіла в свою колекцію. Це одна з тих книг, які я насправді дуже сильно хотіла. І я дуже рада, що вона в мене є вже тут. І я її буду читати найближчим часом. І впевнена, що я її не буду продавати, що вона залишиться зі мною, бо блін, мені здається, що це якась така дуже легендарна книга, хоча я її ще не читала, але мені так здається, тому ось так. Наступна книга, яку я купила, Ернест Гемінґвей «Прощай зброї». Вона читана, але вона знову ж таки в ідеальному стані. Я її купила за 200 гривень. Зараз, наскільки я пам'ятаю, видавництво Старого Лева, вона продається за 400. Вона просто в ідеальному стані. Взагалі жодного немає якогось там недоліка в ній, тому я прям супер рада і мені дуже подобається оформлення видавництва Старого Лева, з цих книг Гемінґвея, воно просто неймовірно красиве. І якщо мені сподобається, то я буду вишукувати. Якщо мені сподобається Гемінґвей, бо я читала його тільки «Старе і море», але це трохи не моя тематика. Я вже говорила про це, я люблю поетів, письменників втраченого покоління, але мені не сподобалась книга «Старе і море», бо там є, в принципі, море, і мені чомусь ця тематика взагалі не заходить. Рибалка на морі, можливо, це після травми з Мобі Діку, не впевнена, але от якраз воєнна тематика, так як, наприклад, пише Ремарк, мені дуже заходить. Будемо, як буде писати Гемінґвей, і почитаю, якщо буду скупляти книги в цьому оформленні. І останнє, що я купила, збірка букіністичних видань. Я за них заплатила, зараз скажу скільки, 160 гривень, наскільки пригадую, або 150 гривень десь так. Я їх купила на OLX, це букіністика. І насправді тут є теж твори, які я дуже хотіла, але їх нема в якісному, красивому оформленні і перекладі, не знаю, в оформленні українською мовою. Тут я дуже хотіла купити «Ярмарок суєти» Вільяма Теккерея. Я дуже давно хотіла прочитати цю книгу, і, напевне, ця книга насправді найбільше привернула мою увагу до цього продавця, цього оголошення. 150 гривень, до речі, за 4 книги, я не пам'ятаю, як я сказала, щоб було всім зрозуміло. Тому я дуже рада була. Я б, напевне, зараз Вільяма Теккерея за 150 гривень купила тільки одного. Але тут ще були книги, які я також дуже сильно хотіла. Це сага про Форсайтів. Я також її дуже сильно хотіла. Вона входить в дуже багато різних рейтингів, і я хотіла її прочитати. І її практично майже ніде неможливо купити в новому оформленні. І, в принципі, красивого сучасного оформлення нема. Тому я рада, що я купила. Вона така товстезна, 900 сторінок, дрібним шрифтом, але я її обов'язково прочитаю. Тут також є Гемінґвей, і тут є два твори, яких я не маю в оформленні від видавництва Старого Лева. Це є «Фієста» і «По кому подзвін». В принципі, це ті твори, мені здається, найосновніші твори Гемінґвея. В мене вже є «Старий і море», «Прощай зброю», «Фієста», «По кому подзвін». Тільки те, що якщо б мені дійсно дуже сильно сподобався Гемінґвей, я б цю книгу замінила на оформлення Старого Лева, бо воно мені дуже сильно подобається. Або, може би, тримала все разом. І остання книга – це Жоржі Амаду. І тут є два його твори – «Капітана Піску» і «Габріела». Габріела входить в список топ-1000 книг, які ти маєш прочитати перед тим, як померти. І її я буду читати першою. І мені здається, що Жоржі Амаду видавали українською мовою, точно, але іншу якусь книгу, наскільки пригадую. А в мене тут є ось ці дві. Тому, а може навіть якусь з цих дві видавали, не пам'ятаю, але все одно зараз мені здається, що там з наявністю є проблеми, але в будь-якому випадку Жоржі Амаду – це був той автор, якого я не планувала поки що купляти взагалі абсолютно, тому що він не є в пріоритеті. Я ще багато не прочитала тих, які є десь там вище в рейтингу моїх пріоритетів, але все одно, так як вона вже була бонусом, то і вона вже з'явилась в моїй колекції. І ось так. Такі книги я купила за час війни. Але це, напевно, останній місяць, насправді, бо я не купляла перший місяць взагалі нічого, мені взагалі не було настрою і бажання, а тут я, так би мовити, відволікалась. І, насправді, я дуже задоволена всіма покупками. Всі покупки були вигідні, вони були класні, ні одна покупка мене не розчарувала. Насправді, я не знаю, чи то мені пощастило, чи справді це дуже класний досвід. У мене багато хто з знайомих дійсно купляє багато книг з рук, і все окей, тому хочу поїхати своїм досвідом, сказати, що якщо ви дійсно таким не займалися, можете попробувати, дуже вигідно, дуже класно, і можна зловити ті книги, які вже давно нема в продажі, і ви просто хочете в колекції, або просто зекономити свої кошти і придбати книги. Чи це букіністику взагалі за супер-афігенними цінами, але тут, ви самі розумієте, класика буде, або книги з рук, які також 50% вартості, що також дуже вигідно. І насправді я колись думала, що на OLX і барахолка продають книги ті, які не сподобались, але насправді я розумію, що дуже багато людей просто не збирає свою колекцію, тепер розумію, не збирає свою колекцію, і вони просто продають книги для того, щоб вивільнити кошти на покупку наступних. І там насправді буває дуже багато, є насправді дуже багато класних книг, які ось можуть бути новинками, тільки нещодавно видані, а тут їх вже продають. І в принципі я в той самий час, коли продають на барахолках, купляю і новинки, бо я не завжди встигаю все придбати, от прям тільки воно вийшло з друку. Тому класний досвід, рекомендую. Діліться зі мною своїми враженнями, як ви купляєте, чи ви купляєте, чи не купляєте. Дуже цікаво буде послухати, тому зустрінемося в коментарях, а я йду монтувати для вас відео. Па-па!